Цю жінку знає вже вся країна. Мати, яка закрила собою від знаряду дітей та втратила ногу, зараз зустрічає старших діток. Вони повернулися після місячної реабілітації з Литви. Дуже скучала за ними, дуже переживала за Ваню, тому що він мене прихрамував на ножку. Мені дуже було тяжело його бачити. Я, звісно, була впевнена, що допоможуть. Литва допоможе. У них много очень впечатлений. Они гуляли, у них были процедуры, были знакомства. Старша сестричка бідкається на братів, дуже неслухняні. А от від поїздки просто захоплена. Больше всего мне понравилось, что там более-менее с друзьями, как бы вместе. Очень хочется сейчас домой. Ну, мне понравилось, потому что была другая страна и много сильно было других вещей, других впечатлений. Но больше хочется к себе домой, там просто все уже все знаешь. Сама Марія поїхати до Литви не змогла. Молодші діти на руках, а ще бабуся, яка після страшних подій все ще не встає на ноги. Помощь, оказана їм в этом центрі, дает шанс на то, чтобы полностью восстановиться от полученных травм, потому что этот центр как раз специализируется на опорно-двигательном аппарате, а вот у мальчика как раз осколочное ранение ног. Малеча поновлювала здоров'я протягом місяця. Прогнози позитивні. А литовські фахівці й надалі стежитимуть за їх одужанням. Ця програма повністю під егідою Міністерства здравоохранения Литвы. Ми 29 числа июля відправили маленьких українців. Они мужественно перенесли два перелета. В Вильнюсе по прилету их встречали литовские медики. Они первые 6 дней находились в Вильнюсе, в детской поликлинике, где прошли медицинское освидетельствование. Были сданы анализы, на основании которых было принято решение о індивідуальної програмі для кожного по реабілітації. Тепер прямують з аеропорту додому, до бабусі. Ділитися враженнями та готуватися до школи. Алевтина Варава, Володимир Позняк, новини 9 каналу.